Як тільки дозволили погодні умови, представники мирноградської влади, підприємств та організацій вийшли на спільне прибирання паркової зони поблизу Меморіалу Слави. До сьогоднішнього суботника долучилися і депутати Мирноградської міської ради. Працюють всі плідно і весело. Ми вважаємо, що після такої плідної роботи до Великодних свят буде прибраний наш міський парк. Ми представляємо Мирноградський центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю. Ми з задоволенням долучилися до цього проєкту «Прибери своє місто». Ми представляємо больницю. Ми вийшли допомогти городу убрати в парк, щоб парк був чистий, акуратний. До травневих свят наводять лад у місті завжди, але цьогоріч через постійні дощі трохи затрималися з прибиранням. Серед добровольців з сокирою в руках – мирноградський міський голова. Нам трижды приходилось переносить субботник, и очень символично, что в чистый четверг мы наконец-то его организовали, смогли организовать. Задействованы все единицы коммунальной техники, принимают участие все бюджетные организации, коммунальные предприятия, депутаты городского совета, администрация. Однією великою компанією прибирали тут сьогодні минулорічне листя, вирубували очерет та чагарники, чистили водоймище та білили бордюри. Роботи чимало, завзяття ще більше. Це меморіальна частина парку, вона складає 3,8 гектара. Проводяться роботи по уборці прошлогодньої листви. МЧС у нас вирубує камиш, убирає мусор зі ставка. Всього у нас суботники приймають участь 147 чоловік. За півдня активних робіт парк на очах перетворився на чудове та затишне місце відпочинку. Все зібране сміття одразу ж вивозили. Уже один контейнер, один лодочка, так называемая, загружена, она уехала. И на той стороне у нас порт, который вмещает большое количество мусора, мы будем собирать туда. Ось так спільними діями 1,5 мирноградців центральний парк перетворили на чисте і охайне місце для весняного відпочинку.